київській гімназії 59 отруїлися учні молодших класів. Всього, за даними директора, одну дитину госпіталізували, батьки ще 24-х звернулись в районну поліклініку по допомогу. В навчальному закладі вже взяли проби на наявність небезпечних мікроорганізмів та провели дезінфекцію. Всі уроки в школі відбулися за розкладом, хоча в деякі класи прийшли по кілька учнів. Відібрали всі проби, всі матеріали взяли, які необхідні для з'ясування причин погіршення стану здоров'я дітей. Працювали лікарі дитячої поліклініки Голосіївського району, які оглядали дітей початкових класів. Дітей з гострими захворюваннями не виявлено.